Шедеври з молотка. На аукціоні Крістіс виставлять роботи Френсіса Бекона, Марка Ротко та митця з українським корінням Енді Воргола. Полотна цих художників вважаються найдорожчими на таких торгах і продаються за десятки та навіть сотні мільйонів доларів. Головним героєм серед лотів експерти називають триптих пензля Френсіса Бекона. Востаннє подібна робота митця пішла з молотка за 86 мільйонів доларів. Однак нинішня картина може побити її рекорд, адже вона старіша. До того ж, на ній Бекон зобразив відому постать свого товариша, відомого художника Люсьєна Фрейда. Великі надії на полотна від Марка Ротко та Енді Воргола. Аукціон запланований на 12 листопада у Нью-Йорку. Його вестимуть не лише у залі Крістіс, а й по телефону. Загальна вартість усіх лотів оцінюється в 500-700 мільйонів доларів. Минулого разу на подібних торгах ми отримали 495 мільйонів. Ця колекція зібрала лише шедеври, і вони варті великих грошей. Наприклад, скульптуру Кунца ми оцінили мінімум в 35 мільйонів доларів, а картину Ріхтера – у 20 мільйонів.